Привіт! Привіт! У цьому відео поговоримо про найважливіше – спосіб мислення для роботи зі штучним інтелектом у вашій справі. У попередньому відео ви вже чули про масштаби трансформації бізнесу, які відкриваються зі штучним інтелектом. Тож ми не будемо намагатися залякати вас цифрами чи гучними цитатами. Натомість допоможемо сформувати необхідне мислення для роботи зі штучним інтелектом. Ми розберемо, чим щі-грамотність відрізняється від щі-орієнтованого мислення і як перетворити цю технологію із загрози на вашого найпотужнішого партнера. Уявіть, ви стоїте біля моря, спостерігаєте, як хвилі одна за одною набігають на берег, і розумієте, зупинити цей рух неможливо. Штучний інтелект сьогодні – це така сама стихія, яка може піднести або збити з ніг. Усе залежить від того, чи навчитеся ви тримати рівновагу. Можливо, ви вже на цьому шляху. Ваші регулярні дзвінки з командою про щі уже не про міфи, а про реальні кейси. Напевно, ви маєте свою щі-лабораторію в Notion. Ваш дизайнер професійно використовує інструменти, а не просто грається з ними. А аналітик за допомогою Gemini вже автоматизує перші звіти. Якщо так, ви, певно, дещо помітили. На старті продуктивність може трохи просісти. Не лякайтеся. Це нормально. Це фаза адаптації, після якої починається справжнє зростання. Якщо це схоже на вас, тоді ви вже формуєте щі-орієнтоване мислення. Утім, для багатьох із вас ця картина ймовірно відрізняється від реальності. З нашого досвіду попередніх програм і впровадження щі-інструментів усередині компанії ви могли зіткнутися з 4 основними перешкодами в роботі з щі. Перша – це параліч вибору. Щі-інструментів дуже багато, і їх кількість зростає щодня. Тому природно, що люди не завжди знають, який інструмент для чого використовувати. Це новий, заплутаний простір для навігації. Друга перешкода – комплаєнс. Люди не завжди знають, як будуть використані їхні дані, а також, якою інформацією можна ділитися з щі, а якою ні. Третя перешкода – шахрайство. Ви можете відчувати, що щі – це спосіб обійти систему. Чи не так? Або, що ваш мозок атрофується, навіть якщо ви використовуєте щі. Можливо, ви трохи мовчите про це і нікому не розповідаєте, як саме ви його застосовуєте. І нарешті, четверта перешкода – нерозуміння або спантеличення. Ви не знаєте, що саме може робити щі, і не маєте часу розбиратися. Вам потрібен результат тут і зараз. І, можливо, ви вже стикалися з тим, що іноді, використовуючи щі, отримуєте стільки галюцинацій, що, здається, простіше зробити завдання самостійно і навіть швидше. Протягом програми ми прагнутимемо розвіяти всі ці бар'єри. Розуміємо вас, щі начебто стало занадто багато, і це трохи паралізує. Це схоже на те, що ви відчуваєте, коли починаєте вивчати щось нове, і намагаєтесь зрозуміти, з чого почати. Іноді просто закриваєте підручник або комп'ютер і йдете робити справи звичним способом. Рішення полягає не в тому, щоб опанувати сотню різних інструментів вже зараз, а в тому, щоб прийняти просту, але потужну концепцію мислення. 2 опори, без яких бізнес не зможе скористатися перевагами штучного інтелекту – це шиї-грамотність і шиї-орієнтоване мислення. Подивімося на кожну окремо. Шиї-грамотність – це не лише вміння користуватися інструментами, щоб отримати корисний результат. Вона означає здатність ефективно і відповідально застосовувати шиї у бізнесі, розуміючи його можливості, ризики, обмеження та вплив на процеси, людей і рішення. Експерти виділяють 4 категорії шиї-грамотності. Перша – розуміння основ, тобто базових понять, головних напрямів застосування, методів і практик роботи зі штучним інтелектом. Друга категорія – вміння бачити і оцінювати цінність від шиї для бізнесу. Третя – розуміння того, як створюють, налаштовують і підтримують рішення на основі шиї. І четверта категорія – знання правил, етичних норм і ризиків. Сюди входить регулювання використання штучного інтелекту, політики безпеки, прозорість, довіра, пояснювані результати і відповідальне використання даних. Також експерти наголошують, що різні ролі в організації потребують різної глибини цих знань. Але самих лише знань недостатньо. PwC підтверджує, для успіху зі шиї потрібен сув у ставленні та способі мислення, а не просто навички роботи з технологією. Саме тому друга опора – шиї-орієнтоване мислення. Це спосіб мислення, коли ми бачимо в шиї не інструмент, а партнера. Такий підхід формує культуру. Шиї-мислення – це готовність експериментувати, бути допитливими і вірити в те, що шиї може підсилити нашу роботу. Це мислення починається з простого запитання
Що сьогодні ШАІ може посилити в моєму бізнесі? Перед будь-яким завданням ви запитуєте, а чи можу я залучити ШАІ? Думати не як мені почати використовувати штучний інтелект, а що я вже роблю такого, у чому мені може допомогти ШАІ. У бізнесі це означає культуру, де працівники звикають питати, експериментувати, коригувати та почуваються комфортно в умовах постійної невизначеності та змін. Це мислення, що підтримує гнучкість, швидку адаптацію та готовність до нового. ШАІ-грамотність – це мова, якою ви розмовляєте з технологією. ШАІ-орієнтовне мислення – це мова, якою ви розмовляєте з майбутнім. І коли ви та ваш бізнес опануєте обидві, ви не просто впроваджуєте ШАІ. Ви переосмислюєте, як працює команда, ухвалюються рішення і створюється цінність. Європейське дослідження понад 12 тисяч малих і середніх компаній у 27 країнах ЄС показало, саме ті команди, які поєднують цифрові навички з культурою інновацій, мають найвищу ймовірність успішного впровадження ШАІ, зростання та конкурентної переваги у цифрову епоху. Навіть без великих бюджетів, без натовпу розробників, але з відкритістю, сміливістю та звичкою експериментувати. Тож, як зробити так, щоб це мислення стало звичкою? Для цього ми використаємо фреймворк професора Вортонської школи бізнесу Ітана Моліка. У своїй книзі «Living and Working with AI» він окреслює 4 основні правила інтеграції ЩІ в роботу та повсякденне життя. Це не про те, як відкрити Gemini і попросити його допомогти написати електронного листа, а про те, як насправді інтегрувати ЩІ у свої процеси. Перше правило – завжди відкрито залучайте ЩІ. Ви не дізнаєтеся, на що здатні ці інструменти, доки не почнете використовувати їх у всьому, що намагаєтеся зробити. Запитуйте себе, де ЩІ міг би допомогти мені? Перш ніж розпочати будь-яке завдання, виробіть рефлекс ставити запитання. Як ЩІ може прискорити це? Експериментуйте із цим. Друге правило – будьте людиною в циклі. Ітан Молік каже, що ЩІ, ймовірно, буде кращим за вас у багатьох аспектах роботи, але навряд чи перевершить у тих її частинах, які вам справді подобаються. Мені дуже імпонує цей підхід до мислення. Тож запитайте себе, які справи, що не приносять мені енергії, я можу передати ЩІ? Пам'ятайте, ви – стратег, а штучний інтелект – ваш партнер. Третє правило – ставтеся до ЩІ як до людини, але кажіть йому, якою людиною бути. Будьте готові до того, що це буде розмова, а не одноразовий запит. ЩІ може помилятися, так само як людина, якій ви даєте завдання. Щоб мінімізувати помилки, давайте конкретні інструкції. Не просто кажіть «напиши маркетинговий допис», а скажіть «дій як експерт з маркетингу в соціальних мережах» і напиши 3 оптимістичні захопливі підписи для Instagram місцевої кав'ярні, яка анонсує новий сезонний напій. Четверте правило – припустіть, що це найгірший ЩІ, яким ви коли-небудь користуватиметеся. Ми вже звикли до продуктів і застосунків, які працюють майже ідеально – браузерів, соцмереж, банківських сервісів. Це як уже готові серійні автомобілі. А ЩІ поки що більше схожий на картинг, який іноді, а то й не іноді, ламається. Тож важливо розуміти, ЩІ буде поліпшуватися і дуже швидко. Якщо перейняти ці правила, ви перетворюєтеся з пасивного спостерігача за ЩІ на активного користувача. Ваша мета – не стати експертом зі штучного інтелекту, а виробити звичку використовувати його сильні сторони. Отже, ЩІ-грамотність – це знання що, де і як. ЩІ-орієнтоване мислення – це спосіб ставити нові запитання. А фреймворк Ітана Моліка – це набір дій, щоб таке мислення стало повсякденною практикою. Тепер поговоримо про те, як знаходити інструменти під ваші завдання, щоб не просто знати про можливості ЩІ, а почати ефективно працювати з ним уже зараз. Лізо, тобі слово. Дякую, Оресте. За даними Salesforce, що охоплює 3350 керівників малих і середніх бізнесів, 75% таких бізнесів уже експериментують зі штучним інтелектом. Серед компаній, що демонструють фінансове або ринкове зростання, цей показник ще вищий – 83%. Тобто активне впровадження ШАІ корелює зі зростанням бізнесу. Ті, хто розвивається, швидше адаптують нові технології. Щоб обрати ШАІ-інструменти, пропонуємо скористатися фреймворком Crawl, Walk, Run, у перекладі «повсти, йти, бігти». Це метафорична модель, яка описує поетапний процес упровадження змін, технологій або навичок. Розгляньмо цей підхід у контексті ШАІ-трансформації малого і середнього бізнесу та вибору інструментів. Перший етап – crawl або повсти.
Тут головне розвивати шиї-грамотність і шиї-орієнтовне мислення команди. Малий чи середній бізнес може почати з базових, недорогих інструментів, які можна швидко впровадити у повсякденну роботу. Наприклад, Gemini, ChatGPT загального призначення або спеціальні інструменти для створення відео, звуку, зображень, онлайн-нотатників зустрічей, а також шиї-сервісів для презентацій. Також можна використовувати шиї-асистентів на вже звичних робочих платформах Zoom AI Assistant, Notion AI, Canva AI чи Slack AI. Показниками успіху можуть бути економія часу на завданнях, широта використання, скільки співробітників активно користуються інструментами, загальна задоволеність користувачів, самооцінка підвищення продуктивності. Одночасно команда вчиться працювати з даними безпечно, етично та відповідально. Це створює фундамент, на якому будуватиметься подальша інтеграція технологій. За даними Boston Consulting Group, 70% зусиль потрібно спрямовувати на людей, процеси та культурну трансформацію, щоб досягнути успіху зі штучним інтелектом. Якщо описати етап повзання одним запитанням, воно звучатиме так. Чи працює це взагалі? Другий етап – walk, тобто йти. Тут бізнес запускає пілотні проєкти і тестує спеціалізовані рішення. Команда обирає вже складніші інструменти для автоматизації маркетингу, обслуговування клієнтів чи внутрішніх процесів. Важливо, щоб ці інструменти інтегрувалися з наявними системами, були безпечними, надавали аналітику та звітність, давали змогу керувати ролями, адміністраторами і користувачами, мали можливості для масштабування та вимірювалися за показниками ROI та окупності. Наприклад, HubSpot AI, Salesforce Einstein, MetaView – це спеціалізовані рішення для рекрутерів та платформи автоматизації маркетингу. На цьому етапі працівники проходять додаткове навчання, щоб ефективно користуватися новими інструментами або ж створювати власні рішення. Скажімо, це може бути створення шиї-ботів Gems із Gemini або автоматизованих робочих процесів зі штучним інтелектом через платформи Make.com чи N8N. Бізнес оцінює ефективність та обирає саме ті інструменти, що найкраще відповідають його потребам. Показники успіху цього етапу – зростання конверсії, скорочення часу на обслуговування, позитивний ROI протягом 6 і більше місяців. Запитання етапу walk звучить так. Чи це вигідно? Третій етап – run або бігти. На цьому рівні шиї інтегруються в ключові процеси компанії. Розробляються власні рішення, як от шиї-агенти чи автоматизація процесів із використанням шиї. Бізнес починає масштабно використовувати можливості штучного інтелекту. Це дає змогу змінювати продукти і сервіси, підвищувати ефективність і досягати реального зростання. Критерії інструментів на цьому етапі – Enterprise рівень безпеки, можливості кастомізації, розширені API, наявність персонального менеджера чи додаткових сервісів, налаштування під бізнес і навчання команд. Показники успіху – ринкова перевага, нові бізнес-моделі та масштабованість без пропорційного зростання витрат. Такий поетапний підхід допомагає мінімізувати ризики і забезпечує сталий розвиток малих і середніх підприємств. На етапі Run ми шукаємо відповідь на стратегічне запитання – як це змінює мій бізнес? На кожному з етапів, а особливо на початку, важливо стартувати з малих пілотних проєктів, чітко визначивши конкретні завдання чи процеси, на які ви хочете вплинути. Також не забувайте робити заміри до оптимізацій, щоб можна було порівняти реальний вплив. Фіксуйте перемоги та поступово розширюйте використання, коли бачите позитивні результати. Отже, ми розібрали, що для ефективного впровадження ЩІ у свій бізнес важливо мати ЩІ-грамотність та ЩІ-орієнтоване мислення. ЩІ-грамотність – це здатність ефективно і відповідально застосовувати штучний інтелект у бізнесі, а ЩІ-орієнтоване мислення – це готовність експериментувати і віра у те, що ЩІ може підсилити вашу роботу. Його можна розвивати за допомогою правил Ітана Моліка. Відкрито залучайте ЩІ до процесу. Будьте людиною в циклі. Ставтеся до ЩІ як до людини, але пояснюйте, якою саме людиною він має бути. І завжди припускайте, що це найгірший ЩІ, яким ви коли-небудь користуватиметеся. Щоб зрозуміти, які ще інструменти впровадити у ваш бізнес, ми розглянули фреймворк Crawl, Walk, Run. На етапі повзати команда починає з базових інструментів, які підвищують продуктивність. На етапі йти обирає складніші інструменти для бізнес-процесів. А на етапі бігти створює власні рішення та інтегрує штучний інтелект у ключові процеси компанії.
Ми вже трошки згадали про шиї-інструменти для підвищення ефективності. А в наступних уроках ви дізнаєтеся, як застосовувати їх для реальних бізнес-завдань. До зустрічі!